50 років тому, 1973 рік, це мій рік, коли я з'явився на цей світ, помер Дмитро Донцов, і, мабуть, в мене вселилася частинка націоналіста, яка визріла і сьогодні існує в якості повного невизнання і несприйняття усього московського, ні мови, ні культури, ні літератури. Хоча по правді сказати, роки навчання в школі російська література мені подобалась. В цілому мирний час громадяни Радянського Союзу проживають ресурси періоду застою і тішаться світовою енергетичною кризою. В країну рікою почали текти нафтодолари. Радянський Союз остаточно перетворився у світову бензоколонку. Дисиденти сиділи по тюрмах, вірніше, хто по тюрмах, а хто у психіатричних лікарнях. 1900 73 року 19 вересня до психіатричної лікарні було переведено Петра Григоренка, який піднімав питання реабілітації кримських татар, який вперше поставив під сумнів офіційну ідеологію початку Другої світової війни для Радянського Союзу і вказав на кількість втрат, причини та характер тієї війни. Взагалі, зміна партійного керівництва Республіки. У 1972 року сильно вдарило по дисидентах. У в'язні перебували В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко, Василь Стус, був засуджений до п'яти років заслання Іван Дзюба, до семи років Євген Сверстюк. І була ще одна доволі таки цікава справа. Думки дисидентів їхню діяльність підхлопили студенти Львівського університету історичного факультету. Навесні 1973 року у Львівському університеті вибухнув скандал так звана справа москітів. Студенти історичного факультету були заарештовані за розпосудження листівок проти заборони шевченківських днів. Переслідування зазнав Український національно-визвольний фронт, заарештований Зорян Попадюк. По суті, у 70-х роках відбулася повна реанімація сталінської тоталітарної системи. В історії це отримало назву неосталінізму. Неосталінізм став способом виживання комуністичного режиму. Щось подібне ми бачимо і у сучасній Московщині. Зверніть увагу, порушення прав людини, демократичне мислення. Спроба реабілітації Сталіна. Демократичне мислення вважалося інакомисленням, а з 1967 року створюється ото знамените п'яте управління КДБ, яке здійснило боротьбу з інакомислячими. У 1975 році офіційно до психлікарень починають переводити усіх дисидентів. Україну накриває чергова хвиля русифікації. Уявляєте, постанова 1978 року передбачала ввести у новому 1980-1981 навчальному році вивчення російської мови у перших класах загальноосвітніх шкіл з українською мовою навчання. Початок 70-х років це пік тоталітарної системи. На Радянський Союз чекав крах, прірва і смітник історії.